В Івано-Франківську обговорили тему «Малочисельна школа Карпатського регіону». Про інноваційні підходи до функціонування та перспективи розвитку дискутували освітяни, науковці, посадовці та депутати. Більше про малочисельні школи в умовах інтеграції до європейського освітнього простору дізнались і наші кореспонденти. Проблема існування малочисельних шкіл турбує не лише Прикарпаття. Вона гостро постала в Україні і, що найцікавіше, в інших європейських державах. Це питання вивчається на найвищих рівнях не лише освітянами, а й економістами, психологами і науковцями найрізноманітніших галузей. Ця проблема є актуальною для багатьох країн, які мають і гірські райони, які мають малочисельні школи. Це не стосується тільки гірських районів, звичайно, але в гірських районах це особлива проблема, тому що вона пов'язана із логістикою, інфраструктурою, складними умовами життя. Сьогодні ми вирішили, що найкраще вирішення – це автобус. Якщо подивитися на Португалію, то вони вирішили, що найкраще вирішення, ми з Дмитром Івановичем були в цій країні, вони закупили для кожної дитини ноутбуки, які держава подарувала їм, які є повний комплект електронних книг і всіх матеріалів дидактичних, які потрібно бути. Якщо порахувати, скільки коштує цей ноутбук, а скільки витрачають на книги і ті ресурси, які йдуть на друкування цих книг, то можна на якомусь етапі прийти до висновку, що це значно дешевше, це значно ефективніше і саме головне, що воно дієвіше. Ні особливі природно-кліматичні, цікаві демографічні, своєрідні соціально-економічні чинники карпатської місцевості не зупиняють стабільний розвиток освітньо-виховного простору. Але труднощі, які треба подолати, значно довший перелік. Та ситуація, як сьогодні є, буде проглядатися до 30-го року мінімум. Тобто ми повинні орієнтуватися в тому, що з цим нам жити мінімум наступних 15 років, і нам потрібно виробити так звану державну політику і бачення, куди ми рухаємося. Тому я дуже тішуся, що в цій складній справі Прикарпатський університет підставив плече своїм науковим потенціалом, і для вирішення будь-якої справи, перед тим, як її перевести в якісь рішення, важливо дискусія і обговорення. Учасники круглого столу у своїй ухвалі постановили звернутись до Міністерства освіти і науки України з проханням виділити проблему збереження малих шкіл Карпатського регіону як пріоритетну. Я завжди підходжу до цієї проблеми з позиції батька. Так, я зайшов у школу, я батько дітей. Як я хочу, щоб мої діти навчалися? Я хочу, щоб вони їздили небезпечно. Чи давайте щось зробимо. І саме основне, на сьогоднішній день в державі є кошти, є великі кошти, це можна зробити. Польща, Словаччина, Угорщина вже пройшли цей шлях. Можливо, освітяни цих країн зможуть підказати нашим, як зберегти малочисельні школи Карпатського регіону.